це питання про утилізацію сміття. Які засоби безкоштовної утилізації сміття ви знаєте? Ну, по-перше, мені здається, що треба утилізувати вже в себе в квартирі. Я, наприклад, утилізую окремо скло і папір. Хоч прийом дуже дешевий, але все ж таки я цим займаюся. Як ви вважаєте, чи можна зупинити процес забруднення навколишнього середовища та відновити природу і як? Ну, наскільки знаю, зараз така точка, коли або ми зараз зупинимося і процес ще можна повернути, або якщо найближчі пару років ми не зупиняємося, то це вже буде незворотний процес. Які способи безкоштовної утилізації сміття ви знаєте? Жич. Дякую. Чи знаєте ви, які підприємства чи інші джерела найбільше забруднюють навколишнє середовище? Глинозерний завод. Ends call it's the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave in the masquerade. Will come calling out at the mess you've made. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my king. Чуть меньше, правильно? Тут будет у нас шпицка фраза какая-то написана. Тут где-то будет что-то экодиты, 7 класс, 1 Коринфянам гимназия. Может, мы налажим, ну, что-то взять из... Нам налажим. А от то, що у нас в раді лінійки, да, вот. Да, оттуда якусь фразу, да. І якщо це сміття, це основна тема, да, сміття наше. Скажіть, будь ласка, що ви саме по сміттю? Утилізація сміття, да? We made. Guess I never felt the part. I'm kicking all the sheets away. Oh, I'm jumping off a sinking ship. I guess I should've been the stars. I would've known that it would end like this.